We have an order to host the paintings, the paintings exhibition called Bucha, the Atrocities of Russian Aggression. It was an initiative of my good friend and colleague, Ambassador Andrzej Sadasz, permanent representative of the Republic of Poland to the European Union. We are going to be asked in the future, where have we been when those crimes were happening? We just have to say what we were doing. For the freedom of a nation, for its culture, for its identity, and at the end, for all the European values that are so important to us. Thank you very much. Thank you very much. Goya Picasso's reaction to the war crimes. Пан Сол, я не знаю, чи ви звернули увагу, але у багатьох людей, які сьогодні дивилися на ці картини, в них були сльози. Ну, але це були українці. Чи вдалося достукатися сьогодні до європейців? Я бачу сльози на очах не лише у українців, але і у всіх партнерів, друзів, які відвідували Бучу, інші міста навколо Києва цього року. І те, що ми бачимо на тих картинах, як на мене, воно дуже чітко передає оцей феномен зла, брутального, безпричинного, метафізичного зла, яке вдирається в твій дім, нищить все навколо. І ми бачимо такий жорсткий контраст. Демонічні фігури, які символізують цього російського ведмедя, напевно, ці потвори, і ці жовто-сині елементи українства, так, яке ворог-агресор намагається знищити. Мистецтво допомагає. Боротися зі злом треба зі зброєю в руках, санкціями, політичною ізоляцією. І така країна, як Росія, вона розуміє мову сили. І ми маємо бути сильними, щоб перемогти.